То ми запропонували два варіанти рішення цього питання. Перше – затвердження тарифу на розповсюдження пенсій, який був затверджений Міністерством інфраструктури, підтверджений Міністерством економіки ще в листопаді 2017 року. І лише не підписаний Міністерством соціальної політики, бо вони з ним не погоджуються. Чому не погоджуються, вони не говорять, просто не погоджуються. Це один із варіантів. Другий варіант, якщо нема довіри вже Міністерству інфраструктури, нема довіри Міністерству економіки, нема довіри державним аудиторам, давайте просто винесемо це на відкритий тендер на ринок. І нехай ринок скаже, скільки ця послуга коштує. Ми готові прийняти участь в прозорих, чесних тендерах на послугу доставки пенсій.